Маша, розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте безхатченкам? Ми роздаємо підводи та чай. І чай, да? А де ви це робите? Хрещати, на хрещати. На Хрещатику? І ти часто допомагала так робити? Так. Так? А для чого ти це робиш? Для чого взагалі це потрібно? Щоб ці дитини зимою дитя їм не було холода, а ще вони не були ще голодні. І коли ти їм робила, вони тобі дякували? Дякували? Да? Що ти це робиш, да? А давно ти це робиш? Так, Да? Вже кілька років? багато. Багато? Ясно. Спасибі, дуже дякую тобі. Приходь до нас ще в гості. Окей? Окей.